20 вересня у ресурсному центрі підтримки ОСББ відбула зустріч міського голови Сергія Надала із представниками об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Тернопіль сьогодні другий в Україні за кількістю створених ОСББ і майже щодня реєструють нові об'єднання. Люди все частіше хочуть самостійно управляти своїм будинком та контролювати якість надання послуг. Для голови правління ОСББ Довженка 6А Олеся Чванкіної ця робота не нова, але організаційних зустрічей жінка не пропускає ніколи, тому й проблем із обслуговуванням будинку немає. Повинен бути заключений договір із обслуговуючою організацією на надання техніки для відгортання снігу і також закуплені пісково-сольовий розчин підготовлений. Ну, але мій будинок до цього завжди готовий, тому що я головою ОСББ працюю 2 роки, то ця інформація для мене вже є зрозумілою. Але бачу, що дуже багато голів ОСББ, вони мають багато питань. Аби взимку не виникало жодних проблем із теплопостачанням, підготувати будинки до опалювального періоду потрібно завчасно, каже Сергій Надал. А оскільки у місті постійно створюють нові ОСББ, їх керівники в більшості ще не мають досвіду такої роботи. Це стосується підготовки до опалювального сезону, саме за повністю мереж теплопостачання. Це стосується готовності, чи готують самі дахи, підвали. Чи є необхідна техніка, яка може прибирати коло будинку під час зими? Тому що досить часто створюється об'єднання співвласників, немає необхідної техніки для прибирання. Мешканці звертаються з скаргами до міського голови на погану роботу комунальних служб чи ЖЕКів, а насправді цей будинок вже давно належить об'єднанню співвласників. Воно мало забезпечити прибирання або найняти якусь підрядну організацію. У Тернополі діє програма підтримки ОСББ, у якій передбачені кошти на проекти від об'єднань співвласників багатоповерхівок. Окрім того, на вулиці Коперника 1 діє ресурсний центр підтримки ОСББ, де можна отримати усю необхідну інформацію. Мешканці вулиці Чернівецька у Тернополі вже за тиждень будуть з громадським транспортом, обіцяють у міській раді. Тут облаштували розворотний майданчик з зупинкою для маршрутних таксі. Неодноразово люди звертались у міську раду, аби їм організували рух громадського транспорту. Кілька років поспіль туди не курсувала жодна маршрутка. Це забороняли правила дорожнього руху, адже проїзна частина не відповідала усім вимогам. Зокрема, її потрібно було розширити і облаштувати розворотний майданчик. Ще минулого року це було заплановано, запроєктовано. В цьому році почалися роботи по розширенню проїзду і створенню розворотного майданчика. Разом з ним, крім того, що облаштований майданчик, облаштована зупинка громадського транспорту. Зараз ще залишилось доробити лише розмітку і встановити дорожні знаки. Буквально в межах тижня часу вже авто почне курсувати громадський транспорт, який сполучує вулицю Чернівецьку з іншими частинами міста. На вулицю Чернівецька їздитиме маршрутка номер 36. Розклад уже готовий, кажуть в управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міської ради. А от про тролейбусне сполучення мова поки що не йде. Делегація представників уряду та Агентства розвитку підприємництва Республіки Польща у рамках проекту «Підвищення інвестиційної привабливості України та конкурентноспроможність регіонів» з офіційним візитом відвідала Тернопіль. Як розповідає міський голова Сергій Надал, представники Польщі презентували проекти розвитку малого та середнього підприємництва у їх країні. Розповідали про кроки стимулювання розвитку підприємництва у містах, а також цікавились економічним та інвестиційним станом Тернополя. Польська сторона отримує сьогодні презентацію про місто Тернопіль, про наші інвестиційні можливості. І ми дуже розраховуємо, що ми зможемо з ними спільно реалізувати тут проекти в Тернополі, тому що для нас сьогодні вже не лише ті кошти, які може місто залучити потенційно від Європейського Союзу. Для нас дуже важливо, власне, той досвід, які вже мають поляки, ті проекти, які не реалізували себе, для того, щоб могли перенести їх на територію нашого міста. Цілем є вдроження чи розпочинання і щаслива реалізація проєкту вспарcia для регіонів України і конкретно в szczególności для малого і середнього бізнесу. Наша мета – це передусім почати, впровадити, провести, успішно завершити проєкт підтримки для України, передусім для малого і середнього бізнесу. To jest oczywiste, że w każdej zdrowej gospodarce sektor małych i średnich przedsiębiorstw jest najważniejszym sektorem, który generuje najwięcej miejsc pracy i tworzy co najmniej 50% produktu gospodarczego brutto. Це зрозуміло, що в будь-якій здоровій економіці малий і середній бізнес – це одна з основних ланок бізнесу, одна з основних ланок економіки. Цей бізнес, ці підприємства дають найбільше робочих місць та створюють в більшості країн більше 50 ВВП.
Підвищення інвестиційної привабливості України та конкурентноспроможність регіонів – це проект, який є результатом співпраці урядів України та Республіки Польща. Його цілями є підтримка влади України у розвитку малого та середнього бізнесу, іноземних інвестицій і експорту, створення регіональної інфраструктури бізнесу. Окрім Тернополя, проект охопить ще кілька регіонів України. Ось так виглядала набережна Тернопільського ставу 5 років тому. Облущений паркан, потрісканий асфальт, захращена територія без дитячих майданчиків. Тоді план реконструкції усієї протяжності набережної Тернопільського ставу видавався не реальністю, а швидше мрією, і її почали втілювати. Ще 5 років тому ми зрозуміли, що Тернопільський став і набережна – це є те, на що навколо чого повинно розвиватися все місто. Тоді ми почали відновлювати змагання з водомоторного спорту на березі Тернопільського ставу. І саме тоді вже отримали перші рекомендації від водомоторників, як облаштувати став, щоб він був більш зручніший і для водних видів спорту, і для туристів, і для відпочиваючих. Значить, перші роботи розпочалися з реконструкції моста, який з'єднував набережну з острівцем закоханих, реконструкція самого острівка, освітлення острівка, будівництво нової альтанки, висадження нових дерев і перша черга реконструкції, яка йшла від острівка закоханих до центрального причалу. Укріплення берега, заміна паркану та пішохідних зон вздовж усієї набережної. Крім того, встановили нові дитячі майданчики. Усі частини набережної оновлювали почергово. І наступна черга пішла далі. Це роботи по облаштуванню до набережної, до наставної церкви, облаштування велосипедних доріжок. І в цьому році ми сподіваємося завершити облаштування набережної, повністю проведені роботи по реконструкції циганки, яка отримала взагалі новий зовнішній вигляд, стала ще одною точкою притяжіння і тернополян, і туристів. І зараз в даний час ведуться роботи, остання черга робіт – це реконструкція від острівка закоханих в напрямку до пивзаводу, яка повинна з'єднатися з циганкою. Абсолютно новою та красивою стала і циганка. Тут облаштували пішохідний фонтан, дитячий майданчик, туалети та душові, скейт-парк, нові пішохідні доріжки. Сьогодні набережна Тернопільського ставу є ще однією прикрасою міста з новими дитячими майданчиками та лавками. Я приводжу сюди туристи, тому що у нас одна із найкращих родзинок в Європі – це найбільший штучний став. І дуже приємно, що ця велика водойма, вона має таку гарно облаштовану набережну, тому що, повірте, приїжджають люди з всіх обласних центрів України, і такого благоустрою, який є у нас, тим більше такої динаміки, немає практично ніде. Тобто нам є чим пишатися, незважаючи на те, що Тернопіль не Львів, не Чернівці в архітектурному плані. Це надзвичайно комфортне місце, тому що, повірте, люди, які приїжджають, особливо до Тернополя цілеспрямовано, вони не їдуть за якимись надзвичайними розкошами чи якоюсь надзвичайною красою. Переважно вони всі вже були в Європі і все бачили. От, вони приїжджають саме за спокоєм і за цією особливою енергетикою, тому що вода, ну, вона має свої такі властивості. Тому приємно бачити, що все це набирає такого комфортного вигляду. Можна просто посидіти, прогулятися і отримати просто моральне задоволення таке.